Найбільша виставка електронних книг у світі відкрилася у Токіо. Тут наймодерновіші концепти електронних книг майбутнього, автомати, що торгують е-буками, та навіть відділ прокату. Організатори очікують більше 80 тисяч відвідувачів. Найбільш популярним став стенд з електронними дитячими книгами. Завдяки цифровим технологіям ілюстрації в книгах оживають, а музика лунає з кожної сторінки. Це не просто картинки. Приєднавши музику, ми маємо зовсім інший ресурс. Так, у наших книгах музика лунає з кожної нової сторінки. Відвідувачі виставки електронні книги можуть купити набагато дешевше, ніж у звичайних магазинах. Я була здивована ціною книг. Замість однієї паперової книги з картинками я можу завантажити на електронну цілих три. Показали на виставці новітні розробки для торгівлі електронними книгами – книжковий автомат. І хоча електронні книги можна придбати будь-де і будь-коли, цей автомат дає змогу людям купувати електронні книги, не вдаючись до онлайн-банкінгу.